Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 28 листопада, 643-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни випустили буквально один іранський дрон-камікадзе по стандартному маршруту через Миколаївську область в центр України і аж на військовий аеродром Хмельницької області, де його збили. Ще вчора росіяни балістичною ракетою обстріляли Запорізьку область. На жаль, є влучання, повідомляють про індустріальний об'єкт десь в області. І також вчора росіяни пускали крилату ракету в напрямку Кіровоградської області. Що там трапилось, поки що офіційної інформації немає. В Одеській області минула доба пройшла спокійно, а от сьогодні зранку біля 11-ї росіяни з літака з Чорного моря випустили крилату ракету в напрямку Овідіополя в Одеській області. Поки що теж немає інформації. Ну і трохи гарних новин від СБУ. Сьогодні зранку в Одесі СБУ зловила чергову колаборантку. Ця, по інформації від СБУ, навела декілька десятків дронів по місту Одеса. Ну тепер її чекає тюрма. В сусідній Миколаївській області продовжуються обстріли Очакова. Там, на жаль, є декілька серйозно пошкоджених будівель, але жертв немає. Ну і також росіяни не припиняють свої обстріли Херсонщини. Минулої доби одна людина травмована. Ну, хоч без загиблих. Близько 80 обстрілів було Херсонщини минулої доби. Чекаємо гарних новин і давайте закинемо трохи грошей волонтерам на збори, як і бачите. Дякую.